Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Діалоги». Гість нашої програми сьогодні – адвокат Шандор Попович. І будемо говорити з ним сьогодні на тему аліментів. Вітаю вас. Вітаю. Давайте більше розбиратися в цій темі. Розкажіть спочатку, що таке аліменти взагалі. Ну, сімейним законодавством передбачено, як аліменти – це право особи на утримання. Тобто є різні варіанти, є різні складові, коли особа має право від іншого члена сім'ї або колишнього члена сім'ї отримати грошові кошти на його утримання, в залежності від того, чи погіршили її стан здоров'я, чи просто, наприклад, для дітей після розірвання шлюбу, коли батьки зобов'язані отримати дитину до досягнення 18 років. От якщо такий момент все ж таки стається в житті там чоловіка, жінки, сімейної подружньої пари, з чого має перш за все розпочатися цей процес? Куди звертатися? Які документи можливо збирати? Як діяти? Якщо мова йде про аліменти щодо утримання дитини до досягнення 18 років, то є два великі різновиди щодо отримання цих аліментів. Якщо особа згідна на отримання аліментів у мінімальному розмірі, це для дітей до 6 років буде 963,50 копійок, а для дітей від 6 років до 18 років буде 1197,50 копійок, тоді особа може просто звернутися до суду із заявою для отримання судового наказу і з даним наказом уже або звернутися до виконавчої служби, або до підприємства, установ організації, де особа працює, і з даної особи будуть стягувати відповідні кошти. Разом з цим, якщо особа вважає, що даних коштів не буде достатньо для утримання дитини, тоді вона повинна звернутися із позовною заявою до відповідного суду, в якої треба розписати інформацію про позивача, відповідача, повні анкетні дані щодо дитини і аргументувати, чому вона вважає, що, наприклад, 963,50 копійок є недостатнім для утримання дитини трьохрічного віку, для прикладу. Основними аргументами в основному виступають певні потреби дитини в розвитку, в тому числі, наприклад, якщо дитині 5 років, то вона відвідує садочок. Як нам відомо, батьки зобов'язані вносити батьківські взноси у відповідні дитячі садочки. Також повинна особа, яка подає позов, надати інформацію щодо доходів особи, яка з якої планується стягувати відповідні кошти. Однак, на жаль, оскільки у нас з працевлаштуванням офіційним у нас є проблеми, тому даний доказ у нас дуже тяжко збирається. Разом з цим всі і суди вже, і практики йде таким чином, що всі ми розуміємо, що якимось чином, якщо батько до того часу і десь працював, і з якихось коштів живе, тому 960 гривень без проблем особа має заплатити. Цим проблем на даний час у нас немає. От, наприклад, якщо до суду звертається жінка і от збільшити все ж таки хоче наводити аргументи, що цієї суми недостатньо, чи дійсно суд враховує ці всі моменти, що дитина більше потребує грошей і от збільшує дійсно розмір цей? Однозначно враховуючи, тим більше сімейне законодавство визначає як аліменти, і це як має бути грошове утримання. До речі, може бути, якщо за рішенням суду, це тільки в грошовому еквіваленті, але якщо батьки досягли домовленості, що, на жаль, рідко, але все ж таки буває, вони можуть домовитися як грошовому еквіваленті, так і матеріально. Покупка речей, одягу або ліків. Якщо про грошові кошти йде мова, тоді законодавство визначає, що має бути достатнім для гармонійного розвитку дитини. Значить, що всі ми розуміємо, що гармонійний розвиток включає в себе різні елементи, в тому числі відвідування якихось гуртків, покупка різного одягу, чотирьохсезонного, харчування раціонального, яке міняється практично з кожним роком розвитку дитини, покупка ліків, які так чи інакше однозначно, що потребують як мінімум вітамінів для дитини. Тому це все враховується судом і приймається відповідне рішення. От чи можна з батька стягнути гроші, аліменти, якщо він офіційно не працевлаштований? Можна однозначно. Мінімальний розмір 963,50 копійок і 1197,50 копійок – це є гарантовано законом, яка в будь-якому разі буде призначена, якщо особа звернеться до суду, чи з простою заявою, чи з позовною заявою. В такому випадку, коли особа не працевлаштована і офіційних доходів, які можна встановити, перевірити і доказати, немає, стає більш складним доказати і переконати суд тому, що особа спроможна буде в подальшому сплачувати по 3, 4 або 5 тисяч гривень. Разом з цим, кожна ситуація індивідуальна, і особа має право збирати будь-які докази. Наприклад, якщо батько в минулий період покупав машину, для прикладу, офіційних доходів немає, разом з цим є місце покупки автомобіля або житла, або відпочинок в деяких інших закордонних країнах. Ці всі докази збираються і демонструється суду, що особа дійсно має відповідні кошти, так офіційно не працевлаштована, але разом з цим спроможна буде відповідні кошти сплачувати, тим більше, що суд повинен врахувати найкращий інтерес дитини. Тобто за 900 гривень 65 копійок на даний час утримати дитину, наприклад, 5 років, це всі ми розуміємо, що є складною.
Наступне питання у мене до вас. Якщо, до прикладу, чи сплачуються аліменти, якщо саме шлюб не розірвано, або батьки були взагалі не одружені на момент появи дитини на світ? Так, в обох випадках з громадянством передбачено, що навіть якщо чоловік і дружина не розлучені, вони перебувають у шлюбі, вони мають право отримувати кошти на утримання дитини. Тим більше, навіть якщо один з членів сім'ї, чи дружина та чоловік, якщо вони не розірвали шлюб, мають право на отримання відповідних коштів. Якщо вони не працездатними, потребують відповідної допомоги. Якщо відносно дітей говорити, тоді офіційне заключення шлюбу не є одним із тих критерій, які враховуються при стягненні аліментів. Оскільки сімейне законодавство визначає, як сім'ю не прив'язує іменно до офіційного укладення шлюбу. Якщо вони перебували раніше, вели спільний побут, тому однозначно, якщо є спільна дитина, батько записаний і мама у свідоцтві про народження дитини як батьки, тому однозначно, що воно буде стягнуто з них. Чи є в законодавстві прописані, можливо, якісь моменти про договір, про отримання дитини, чи все ж таки все так на словесному рівні йде? Так, законодавством передбачено, що в першу чергу законодавство пропонує мирно врегулювати дане питання, щоб батьки між собою домовилися щодо утримання дитини. В тому числі укладення договору, який засвідчується нотаріально. Це є, на жаль, також не поширений варіант, але він дуже ефективний в тому варіанті, що батьки наперед домовляються між собою, який буде розмір цих аліментів і на який період він буде сплачуватись, в яких випадках. Разом з цим, при укладенні договору треба врахувати, що умови, які заключені в даній угоді, не можуть суперечити встановленим законодавством гарантіям захисту дитини. Тобто батьки не можуть встановити менший розмір аліментів, ніж передбачено законом, наприклад, 500 гривень місяць. Це не можна буде таке заключати. І якщо, наприклад, цей договір укладений, але батько, для прикладу, не виконує його, мати не зобов'язана звертатись до суду, вона просто бере дану угоду, йде до нотаріуса, і нотаріус накладає так званий виконавчий нотаріальний надпис, і з даним документом вже особа буде стягувати примусово кошти. Ну і зараз переходимо, напевно, до найпоширенішого явища. Є не зовсім сумлінні батьки, які не сплачують, все ж таки ігнорують от ці всі моменти. Чи можна застосовувати до того, хто не платить аліменти, до прикладу, чи піддається він кримінальній відповідальності? Так, на даний час особа піддається кримінальній відповідальності, якщо злісно ухиляється від виконання своїх обов'язків щодо сплати аліментів. Під злісним ухиленням мається на увазі несплати 3 місяців. Якщо сукупний розмір аліментів заборгованості становить більше 3-місячної сплати, тоді вже можна буде говорити про кримінальну відповідальність. Але разом з цим треба мати на увазі, що кримінальне провадження, відомості будуть внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань тільки за заявою потерпілої особи, тобто матері, яка отримує дані кошти. Навіть якщо виконавча служба відома їм про заборгованість у декілька років, таке дуже часто буває, вони не вправі звертатись у поліцію. Вони повідомляють потерпілу особу, отримувачі даних коштів, про право на звернення до поліції з заявою про вчинення кримінального правопорушення. Разом з цим, на сьогоднішній день не дуже поширено таке звернення, оскільки треба розуміти, що все ж таки несплата аліментів, все-таки особа залишається батьком або мамою дитини, і дуже рідко є такі випадки, коли один із батьків хоче, щоб другого з батьків притягнули до кримінальної відповідальності, оскільки в такому випадку батько тієї ж дитини спільної буде раніше судимою особою, що не завжди позитивно впливає на саму ж долю дитини. Але такі випадки є в Закарпатській області, в тому числі і в минулому році, вже в поточному році є вироки щодо притягнення винних осіб. Дуже просто доказується, якщо особа є працездатного віку, якихось протипоказань щодо працевлаштування роботи в особи немає, особа не перебуває в центрі зайнятості, як особа, яка шукає роботу. Разом з цим є відповідний борг по аліментам більше 3 місяців, розмір якого перевищує 3 місяці. Дуже просто доказується. От ви кажете саме про доказування, а от, до прикладу, чи потрібно фіксувати цей момент передачі аліментів? Можливо, якщо це готівка, то якісь розписки, якщо це банківські перекази, то у призначенні платежу писати, що це саме аліменти, щоб от не було моментів, що чоловік жінці, до прикладу, дав гроші, вона каже ні, там грошей ніяких не було і так далі. Як убезпечити обидві сторони? Що радите? Так, в таких випадках, на жаль, буває зловживання з обох сторін. Але законодавство передбачено, що взагалі особа повинна сплачувати, якщо є відкрите виконавче провадження, на рахунки виконавчої служби, яка у свою чергу перераховує відповідні кошти на рахунки отримувача коштів. Але є випадки, коли батьки після отримання рішення суду добровільно домовляються, що він буде сплачувати їй напряму на її рахунок або грошовими коштами, так як було зазначено.
Якщо перераховується на рахунок, тоді в призначенні платежу обов'язково треба вказати, що це виконання рішення суду, номер рішення суду, номер справи і, можливо, вказати прізвище, ім'я по батькові дитини. Якщо передаються грошові кошти купюрами, тоді можна отримати розписку обов'язково, оскільки різні бувають ситуації в подальшому, де також коротко зазначують, що дані кошти отримані на виконання рішення суду, номер, дата, реквізити осіб щодо сплати аліментів, розмір такий-то. Разом з цим, якщо відкрите виконавче провадження, платник аліментів повинен пам'ятати, що він повинен повідомляти виконавчу службу про сплату таких коштів. Оскільки, якщо батьки між собою здійснюють дані розрахунки, їм не буде нічого відомо про дані розрахунки, і виконавчої служби буде нараховуватися борг. І після 3-4 місяців будуть вживатися відповідні санкції до даної особи. І може виникнути ситуація, коли особа з однієї сторони невинна, оскільки сплачує кошти, але виконавчій службі нічого про це не відомо, і тоді особа вимушена буде звертатись до суду, доказувати, що боргу не існувало, але це лишні затрати і часу, і енергії, які можна уникнути дуже просто. І давайте от трохи більше поговоримо з вами про санкції, про які ви сказали. От знаю взагалі, що є обмеження виїзду за кордон, там обмеження в полюванні, використанні зброї і так далі. І на вашу думку, взагалі, чи захищені як діти, так і батьки, от чи в плані цього захищає їх держава такими от методами, санкціями? Так, існуючі заборони, які на даний час діють, вони є досить ефективними. Такими є, якщо особи є заборгованість більше 4 місяців, сукупний розмір аліментів перевищує 4 місяців, тоді до особи за постановою виконавчої служби накладаються такі обмеження щодо заборони виїзду за кордон до повного погашення суми боргу, заборона полювання до повного погашення боргу, заборона користування мисливською зброєю, холодною зброєю також до повного погашення боргу, або керування транспортним засобом також до повного погашення боргу. Разом з тим, щодо керування транспортним засобом, є такі винятки. Якщо керування транспортним засобом є основним видом доходів для особи, яка сплачує аліменти, тоді такий захід не буде застосовуватися. Це можуть бути водії транспортних засобів, маршруток інших. Тому в таких випадках такий захід не застосовується. Або якщо є випадки, коли розстрочена заборгованість або відстрочена, тоді також не застосовується обмеження щодо керування транспортним засобом. Або особа є військовослужбовцем строкового або призовного служби. Тоді не засадить. Дані заходи є досить ефективними, оскільки рано чи пізно один із цих заборон починають людям, так би сказати, мішати. Чи виїхати за кордон, чи полювати. Ну, воно менш поширено, але таке ж є. І керування транспортним засобом. Тобто на даний час законодавство встановлює досить ефективні методи. Крім того, якщо набігла заборгованість більше 1 року, тоді виконавча служба може застосувати такий захід, як штраф у розмірі 20% існуючого боргу. Дані штрафні санкції, дана сума буде перераховано особі, на користь якої стягується. Якщо більше 2 років, даний борг становить штраф становить 30%, якщо більше 3 років – 50%. Тобто, якщо борг, наприклад, 40 тисяч, то 20% вже досить є суттєвою сумою. Крім того, якщо особа боргує більше 1 року, тоді застосовується виконавчий збір також 10%. Тобто не платити стає неефективним і фактично неможливим. Крім того, дуже поширеним є випадки, коли у людей відсутнє майно, в офіційних реєстрах за людей нічого не значиться, транспортних засобів немає, офіційних доходів немає. І люди вважають, що дані заходи їй не будуть заважати. Разом з цим не треба забувати, що виконавча служба має право вилучати, приходити за місцем проживання особи і вилучати фактично все, що вони бачать. Оскільки воно, дані майно, яке буде вилучено, буде передано на реалізацію або буде передано для особи, на кому вони боргують, із зарахуванням боргу. Тобто рано чи пізно даний борг буде переслідує особи, уникнути, не платити фактично є неможливим. Тобто навіть от якщо прийдуть там до платника аліментів потенційного додому, побачать там якесь майно, його заберуть, продадуть і кошти все ж таки компенсують. Так це відбувається? Так, фактично, якщо дуже коротко, через СЕТАМ, загальновідому систему, воно реалізується, і дані кошти будуть потім перераховані особи, кому вони боргують, і буде нараховувати штрафні санкції, виконавчі збори. Тобто борги ростуть дуже стрімко. Крім того, якщо особа боргує, на даний борг нараховується пеня. Це 1% за кожен день боргу. Бувають випадки, коли у особи борг становить 40 тисяч гривень, а коли нараховується борг, то тільки за пеню отримає людина 120 тисяч гривень. Тобто кратно росте. Разом з цим тут є така особливість, що розмір пені загальний, сукупний, не може перевищити самого тіла боргу, якщо можна. Так що якщо 40 тисяч боргу, тоді неважливо, скільки нараховується пеня, вона не може бути більше, ніж 40 тисяч. Тому особам, яким боргують,
стягувачам треба слідкувати за заборгованістю, періодично звертатись до суду, щоб нарахувати дану пеню, оскільки, якщо, наприклад, із 120 тисяч пеня, із 40 тисяч буде втрачено 80 тисяч гривень. Тобто стимул платити все ж таки є. Наступне питання у мене до вас. От багато хто з жінок хоче своїх дітей оздоровити, щось нове показати, кудись поїхати, щось побачити. До прикладу, якщо брати виїзд за кордон, батько, який не платить аліменти, чи от залежить ця поїздка від нього, чи впливає він якось на рішення матері забрати дитину за кордон? Так, якщо батько добровільно відповідно нотаріально завірену згоду не хоче надавати матері для виїзду за кордон з дитиною, тоді, якщо сукупний борг знову ж таки перевищує 4 місяців, тоді особа має право отримати від виконавчої служби відповідну довідку розрахунок заборгованості. Дана довідка, розрахунок діє 1 місяць, і впродовж цього місяця особа даною довідкою може перетинати державний кордон України. Якщо дитина хвора, тяжко хвора, і в законодавстві перелічені онкохворі, параліч або інші тяжкі хвороби дитини, тоді борг обмежується 3 місяцями, і тоді особа може вивезти дитину за кордон на 1 місяць або більше з відповідною довідкою. Цікавить мене також, що щодо цільового використання, чи потрібно якось доводити, до прикладу, якщо у батька є сумніви щодо використання коштів, чи дійсно вони йдуть на дитину. От, до прикладу, що робити? Чи можна якось витрачати аліменти не в інтересах дитини? Однозначно, що ні, оскільки законодавство прямо зазначено, що аліменти є коштами, які належать дитину. Не дивлячись на те, що в рішеннях судів зазначається, що аліменти стягуються на мати або батька дитина, вони стягуються на користь дитини, оскільки вона є неповнолітньою, малолітньою. Разом з цим кошти належать дитині і повинні бути витрачатися тільки на потреби самої дитини. Не на матері, не на потреби матері або батька, тільки на дитину. Органом, який контролює використання і цільове використання даних коштів, є орган опіки та піклування. Разом з цим всім об'єктивно розуміємо, що слідкувати за кожною дитиною, за кожним платником аліментів – це нереально орган опіки та піклування. Тому платник аліментів має право, якщо в нього виникають сумніви, розумні сумніви, які можуть бути підтверджені якимись доказами, показами свідків, якимось перепискою між батьками, яке дуже часто відбувається, доказати, що мати або батько не цільово використовують кошти, вони мають право звертатись до органу опіки піклування, які повинні провести ревізійну перевірку щодо способу життя дитини і куди дані кошти витрачаються, як дитина проживає. Разом з цим треба пам'ятати, що з цим правом також не можна зловживати. Не можна щодня писати або щотижня писати. Та є обмеження щодо даних кількості скарг. І також є обмеження щодо того, щодо розміру аліментів. Якщо є різні критерії оцінки, як дитина проживає. Оскільки розуміємо, що батько сплачує розмір аліментів мінімальному розміру 960 гривень, тоді однозначно, що вимоги органу опіки і піклування будуть одні щодо рівня життя дитини. Якщо розмір аліментів стане, наприклад, 5-6 тисяч гривень, тоді однозначно будуть інші вимоги щодо батька, з ким проживає дитина, які наявні мають бути умови дитини. Це окрема ігрова кімната з відповідними іграшками, з одягом. Там зовсім різні вимоги. Крім того, особа, у якої наявна заборгованість, не має права звертатись до органу опіки і піклування з відповідними скаргами. Тобто для того, щоб звертатись із скаргами, треба погасити борг. І ще одна ситуація. От, до прикладу, при розлученні з іноземцем, він проживає за межами країни, це брати, до прикладу, колишній чоловік і дружина. Чи може дружина з нього стягувати гроші, якщо він вже повернувся до себе в країну в іншу? Може, однозначно, що може. Якщо є наявне рішення суду, відміна до якого зазначено, що особи необхідно стягувати аліменти, дане рішення передається на виконання до виконавчої служби, яке у разі відсутності постійного місця проживання особи в Україні може передати відповідне рішення, якщо є угода між Україною, наприклад, з іншою європейською державою про співпрацю щодо виконання рішень судів, тоді дане рішення через центральні органи передається на виконання і здійснюється стягнення. Також може бути заборонено в'їзд в Україні, якщо особа вже покинула, або заборона покинути територію України. Тобто є досить дійсно ефективні методи. Якщо, наприклад, це, наприклад, батько, який має плани виїхати за межі України на постійне місце проживання, разом з цим є рішення суду щодо стягнення з нього аліментів, тоді можливо виїзд тільки в тому випадку, якщо особа заплатить весь борг. Тобто аліменти наперед заплатить, і тоді відповідно може бути оформлена і посвідка на проживання в іншій країні, і відповідний закордонний паспорт може бути особою. Наостанок у мене ще одне питання. От право на зустрічі з дитиною. Чи може якась сторона, якщо вони розірвали шлюб, забороняти? І взагалі, як це все узгоджується? Чи є, можливо, законодавством якісь встановлені норми, що не можна забороняти? Скільки разів можна бачитися і так далі?
Ну, прив'язки до аліментів однозначно немає. Аліменти в жодному випадку не ставляться як один із критеріїв, а тим більше не основний, щодо періодичності побачення або взагалі заборона. Якщо особа не сплачує аліменти, вона так само залишається батьком дитини і має право на зустрічі. Але буде враховано, якщо, наприклад, постане питання щодо обмеження кількості цих побачень або позбавлення батьківських прав, для прикладу. Обмежувати кількість побачень, якщо батьки не досягли, знову ж таки, домовленості між собою, тоді відповідні служби встановлюють відповідний графік, пропозицію щодо кількості таких побачень. Вони є дуже різними, стандартної схеми немає, законодавець не встановлює чітких критеріїв щодо кількості таких побачень. Знову ж таки, беруться до уваги основні критерії щодо стан здоров'я дитини, вік дитини. Якщо дитина 13-14 років, вона вже самостійно може вибрати навіть і місце проживання і вказати, що з ким хоче спілкуватися, як хоче спілкуватися. Якщо мала дитина, тоді відповідні служби встановлюють дані факти. Дуже часто проводяться психологічні експертизи щодо дитини, щодо можливості її побачень з тим чи іншим членом сім'ї, оскільки є випадки, коли батько або мати негативно впливають на розвиток дитини і треба звести такі побачення до мінімуму. Повністю позбавити побачень дуже важко, тим більше, що батьки, незалежно від того, розлучені вони чи ні, вони мають ті ж самі права на дитину, як і інший член сім'ї. Вони, такі позбавлення побачень прирівнюються фактично до позбавлення батьківських прав, що здійснюється тільки в судовому порядку, тільки зі збором певних матеріалів і доказуванням досить складним в цьому питанні. Тому обмеження не прив'язуються однозначно до аліментів і встановлюються відповідними службами, відповідний графік. Може бути двічі на тиждень, через тиждень, вихідні діляться між батьками обов'язково. Святкові дні також треба наперед узгодити, у кого буде, наприклад, Різдво, у кого буде Пасха, дні народження дитини дуже часто. Каменем спотикання між батьками, що минулого року дитина була з тобою, цього року буде зі мною. Тобто це складний процес і потребує фахового підходу однозначно. Дякую вам за таке велике і об'єктивне висвітлення цієї проблеми. Нагадаю, сьогодні в нас в гостях був Шандор Попович, адвокат, і говорили ми з ним про аліменти. Нашу розмову шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Прощаюся з вами і до зустрічі на цьому ж телеканалі.